Реакція на війну, психологічний супровід ветеранів, особливість роботи з дітьми військових. Ці та більше тем фахівці обговорили у рамках міжнародного проєкту «Підтримка психічного здоров'я військовослужбовців та членів їх сімей у воєнний та післявоєнний час», який тривав з 24 по 25 травня у санаторії «Карпати». Сьогоднішній захід є квінсистенцією півторарічної роботи. Це четверта фаза міжнародного проєкту про допомогу, психологічну допомогу сім'ям військових в воєнний та післявоєнний час. Ми півтора року кристалізували експертну групу з України. Значить, було відібрано на першій фазі проєкту біля 200 психологів та психіатрів. Створені робочі групи, і вони протягом півтора року проходили навчання двічі за кордоном. Ми 152 експерти навчили за цей період коштом Євросоюзу. Проблема захисту ментального здоров'я надзвичайно загострилася після початку повномасштабної війни. Такі чинники, як участь у бойових діях або перебування в прифронтовій зоні з постійними ракетними та артилерійськими обстрілами, значно підвищують уразливість українців та сприяють поширенню психічних розладів, кажуть фахівці. Це цілий цикл заходів, які проводяться за допомогою міжнародних структур, міжнародний проєкт по реабілітації, психологічній реабілітації постраждалих, ну, перш за все, від війни. Це реабілітація і військових, і членів сімей військових, і дітей. Це дуже важливий напрямок діяльності, тому що лікування психологічних травм набагато складніше, ніж якихось там травм фізичних. Пані Людмила працює з військовослужбовцями від початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, потреба у нових знаннях завжди є, адже працювати потрібно у різних методах та підходах. Досвід, який отримують сучасні психологи, вони можуть навчати підростаюче покоління. І було б дуже добре, якби штат психологів збільшився не тільки в приватних закладах, але і в закладах охорони здоров'я державних. Під час навчання психологи опанували нові навички, поділилися досвідом та дізналися про матеріали, передбачені міжнародними стандартами. Для нас є дуже важливим психологічна підтримка українських військових, їх родин та дітей. Ця конференція, з одного боку, спрямована на те, щоб їх підтримати, та з іншого боку, поділитися необхідними знаннями з українськими психологами та психіатрами, аби вони надалі могли консультувати військових та їхні родини. Вже наприкінці літа українські фахівці поїдуть на спеціалізоване навчання до Естонії, розповідає Інге Судер. Ми знаємо, що здоров'я – це найважливіше, і ментальне в тому числі. Якщо наші фахівці можуть щось робити разом з українськими, то це допоможе всім. У Міністерстві охорони здоров'я прогнозують, що через війну психологічної підтримки потребуватимуть понад 15 мільйонів українців. Аби попередити негативні прогнози, українські лікарі вже працюють над покращенням кадрового забезпечення захисту психічного здоров'я населення.